И при Януковиче и Азарове Николае Яновиче, да, скажем так, бюджет Министерства здравоохранения был 7,5 миллиардов долларов. Крали? Да, крали. Уже через год, в 2014-м еще это был переходной год, в 2015 году бюджет Минздрава был 3,8-3,9 миллиарда. Соромно. За всі товари і послуги, як у медицині, так і в будь-якій іншій галузі, розраховуються гривнями, а не доларами. А ще в Україні є інфляція, через яку купівельна спроможність гривні зменшується. Із урахуванням інфляції у 2014 році бюджет МОЗ скоротився на 41%, а у 2015 році трохи виріс – на 7%. А вже у 2019 році бюджет МОЗ становив понад 15 мільярдів гривень, тобто в реальному вимірі близько 150% від бюджету 2013 року. Ну коли вже українські депутати, які живуть і працюють в Україні, навчаться рахувати в гривнях, а не в доларах? Соромно. В них можуть забрати майно, тобто вони можуть розплатитися майном, і законодавство це зараз передбачає. Соромно. У серпні Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт 5660 про примусове виконання рішень. Він визначає порядок здійснення примусового виконання рішень та підстави для конфіскації майна через заборгованість оплати за комунальні послуги. Але є одне але. Законопроєкт іще не ухвалений в цілому та не підписаний президентом, тому його положення ще не діють. Та хіба це зупинить нардепа від залякування українців? Соромно. Соединенные Штаты Америки были заинтересованы в разжигании конфликта в Украине для того, чтобы попытаться выиграть войну геополитическую. А сегодня они ушли, убежали, так же, как с Афганистана. Соромно. Проросійські політики часто критикують співпрацю України із західними країнами. Бурміч повторює наратив, який часто лунає на російських федеральних каналах. Мовляв, революція гідності в Україні та всі події, які слідували за нею, були сплановані США. Однак така думка не підтверджена жодними фактами. Водночас є достатньо доказів того, що на Донбасі проти України воює Росія і є підстави вважати референдум у Криму нелегітимним. Але ж слуги Кремля цього не помічають. Соромно. Ми всі знаємо, що тут нічого скривати. Газ у нас російський. Правильно? Правильно. І він по факту і йде з Росії. Но только как в схеме с Роттердам Плюс, он юридически по документам идет через фирмы прокладки европейские, через которые отмываются миллиарды гривен, которые платят наши потребители, обычные украинские потребители, в том числе и пенсионеры. Соромно. Уже 6 років Україна не імпортує російський газ. Зараз Україна імпортує газ лише з Європи. І це не російський газ, адже його власники – європейські компанії. До того ж, у європейських газогонах, звідки купує газ Україна, є газ не лише російського походження. Європейські продавці газу – це не прокладки, а учасники європейського ринку газу, які, на відміну від «Газпрому», працюють за правилами цього ринку та не намагаються обміняти уявні знижки на газ на політичні поступки. Утім, про це депутату згадувати, вочевидь, невигідно. Соромно. І ми наполягаємо на тому, що це не тільки можливо, а це потрібно зробити. Собівартість видобування українського газу, якого абсолютно вистачає для нас з вами, для всіх громадян України на опалювальний сезон, складає не більше, ніж 3,5 гривні. Соромно. Ні, Україні не вистачає газу власного видобутку, тому частину палива вона купує в Європі. А отже, ціна в Україні має дорівнювати ціні імпортного газу, аби компанії не купували газ за нижчими цінами для населення і не продавали промисловості за вищими. Собівартість видобутку українського газу – 2 гривні 60 копійок за метр кубічний. Ця ціна не враховує податки та плату за транспортування. Якщо «Нафтогаз» не буде враховувати це в ціні своєї продукції, він працюватиме зі збитками, які треба буде покривати з бюджету. Таким чином в Україні буде менше коштів на медицину, пенсії, соцвиплати, оборону тощо. Мабуть, така ситуація депутату подобається більше. Соромно.